Це меблева фабрика, що у селі Гаї-Гречанський Тернопільського району. Тут уже три тижні шиють захисні костюми для медиків. У цеху працює 10 швей. Надія Радковська викроює вироби. Починаємо з спинок, з більших деталів, спинки передню, задню, а потім ріжемо рукава. Я стою суто на витриці, бо в нас йде по комбінаціях, я нарізаю, і дівчата встигають їх вшити. Це електроніж, яким я користуюся для викроювання. Шестеро швей шивають викроєні захисні костюми. Люба Бургала прошиває рукава. Тоді пришиваємо резиночку, ось так. Передаємо дівчатам на наступний етап. Дівчата вже вшивають і робота йде далі. Ми працюємо поопераційно, так швидше. Ми шиємо на професійному обладнанні дуже міцними, хорошими нитками, щоб шви не розлазились і не пропускали води, вологи і так далі, щоб вони дійсно захищали. Керівниця швейного відділення Світлана Дроб контролює якість шитих костюмів. Ось цей костюм, він є зішитий. Ми перевіряємо, чи якісні строчки, щоб ніде не було ніяких пропусків, щоб було все рівненько. Поставлені в нас гарні, міцні, професійні замки, на які завертаємо. Далі ми ці костюми, щоб було нашим медикам добре вдягатися, ми їх повністю вивертаємо і складаємо вже для упаковки. Усі захисні костюми пошиті двох розмірів, каже Світлана Дроб. Інші, які можуть підходити для жінок або невисоких чоловіків, і більші для більш кремезних людей. Менші 1,70 м, більші 1,90 м. Власник фабрики Ігор Лагіш розповів, що шиють костюми зі спеціальної тканини. На один виріб затрачають 4 метри. Вибрали тканину, таку саму кращу, яка можна було тільки знайти, її плотність 100. От, вона не пропускає вологи, ми різні робили тести, провіряли. На сьогоднішній день він був такий от у нас вийшов з замочком, досить міцний і надійний. О 15-й годині за 20 захисними костюмами приїхав директор амбулаторії загальної практики сімейної медицини Байковецької сільської ради Володимир Мещак. У нас створена мобільна бригада для відбору мазків. Веземо їх в Шляхтинці, а потім передамо мобільній бригаді, нашій же мобільній бригаді для виїзду до хворих. На даний момент їх буде вистачати. При потребі будемо звертатися. Маємо більше 50 костюмів. Світлана Лазорик, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.